Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розпочав робочий візит до Словаччини. Прибули в Словаччину для проведення міжурядових консультацій. На порядку денному, зокрема, співпраця у сфері енергетики, логістика, торгівля, підтримка формули миру президента України. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо у березні сказав, що не змінить своєї думки щодо війни в Україні через позицію чеського візаві Петра Фіали, який ініціював призупинення двосторонніх урядових консультацій. Після приходу до влади в жовтні 23-му році уряд Роберта Фіцо припинив військову допомогу Києву з державних запасів Словаччини. Він також неодноразово заявляв, що стратегія західних країн щодо України провалилася. Нагадаємо, що у другу річницю військового вторгнення Росії в Україну в лютому Фіцо, наприклад, заявив, що війна почалася у 2014 році з розгулу українських неонацистів. Він стверджував, що стратегія Заходу щодо конфлікту не працює, що на війні гинуть слов'яни, а Захід спостерігає за цим, не маючи мирного плану від Європейського Союзу. Нагадаю, 6 квітня у Словаччині відбувся другий тур президентських виборів. За результатами підрахунку 100% голосів Петера Пелігріні підтримали 53% виборців, Івана Корчока – 44%. Корчок підтримує жорсткий підхід до РФ і надання Україні всіх видів допомоги, зокрема і військової. Пелігріні поділяє позицію уряду Роберта Фіцо щодо відносин із Росією. Він вважає, що санкції проти Москви в більшості випадків неефективні і негативно позначилися на жителях Словаччини. Пелігріні не відкидає єдиного підходу Євросоюзу щодо ситуації в Україні, але зазначає, що необхідно врахувати вплив санкцій на економіку країн блоку. Він також виступає за національні інтереси Словаччини та прагне не втягувати країну у війну. Також Словаччина не проти вступу України до ЄС. Про це сьогодні сказав прем'єр Фіцо. По-перше, це є підтримка Словацької Республіки, якщо йдеться про Україну, і її амбіції стати членом Європейського Союзу. Це не спекуляція, це є абсолютна повна підтримка. Ми всі прекрасно знаємо, що політичні заяви – це одне, що ми підтримуємо, але коли йдеться вже про конкретні кроки, то ми зустрічаємося з перешкодами. Ми не є країною, яка буде вам класти перешкоди на вашому шляху, а навпаки, ми хочемо допомогти, надати вам свій досвід, що стосується перемовин щодо вступу. Словаччина бажає Україні швидко стати членом Європейського Союзу, бо це є гарантія для перспектив країни, для розвитку країни і для мирного розвитку вашої країни. Ми тримаємо кулаки за вас. Також Словаччина візьме участь в інавгураційному саміті миру у Швейцарії. Саме про це ми тільки й говорили з експертом, який нам допомагав розібратися в питаннях оцих, так би мовити, мирних перемовин. Нагадаю, що сьогодні вийшла, так би мовити, стаття з посиланням на джерела про якісь там документи, які вже лежать у Володимира Зеленського та Путіна, і начебто ці документи про якийсь мир. Ну, якщо почитати ті параметри, то, звісно, не про який мир там мови і не йде. Там є достатньо ультимативні умови, які то не так уже і серйозно змінили свою форму з минулих ультимативних умов Росії.